My dress is like the paramour. You wanna be my groover. And a little feel you more. Яскраві образи, симбіоз поп, електронної музики та року, англомовні тексти і повністю український продукт. Це все про популярний гурт The Hard Keys, заснований ще у 2011-му, широкому загалу став відомий не так давно. За плечима гурту десяток відеокліпів, два студійних альбоми, сингли та нагороди, а також участь у національному відборі на Євробачення 2016, у якому вони, до слова, зайняли друге місце. Власне, саме після національного відбору The Hard Keys стали відомі більшості українців. Під час відбору на Євробачення. Потім вже більше поцікавились, подивилися, якби досить непогана музика. Напевно, теж від Євробачення. Сьогодні подивимося, трохи послухаємо, дізнаємося чогось більше нового. Перший раз буду слухати. Поїхала в машині, почула пісню. Мені вона дуже сподобалася. Я записала саме, от як вона звучить, і знайшла потім. На концерт в Хмельницькому прийшли не лише містяни, а й фанати гурту з різних куточків країни. Серед них Аліса Маркевич, дівчина родом з Рівного, розповідає, із творчістю гурту познайомилася ще 4 роки тому і долучилась до великої фанатської сім'ї The Hard Keys Family. Вважаю себе частинкою, яка вдало доповнює, адже особисто я відвідала 25 концертів The Hard Keys за 2 роки. Була з концертами The Hard Keys багато де. Це і Запоріжжя, і Дніпропетровськ, і Одеса, і Рівний, і Київ. Ось зараз я у Хмельницькому. Це ще одне нове відкриття для мене, нове місто. З концертом у Хмельницькому The Hard Keys вперше. Фанатів дивували візуальними ефектами, драйвом та якісною музикою. Наразі гурт готується до святкування свого 5-річчя. У планах грандіозний концерт у Києві, а потім тур Україною. Буде десь близько 15 міст, почнеться він з Києва великими концертами, двома у Стереоплазі у жовтні 21-22. Це буде таке високотехнологічне шоу, знову ж таки екрани, візуалка дуже яскрава і концептуальна. І, звісно, ми готуємо новий матеріал. Та Хмельницький не увійшов до переліку міст, котрий гурт відвідає у рамках Perfection Tour. Тур вже заявлений, на жаль, Хмельницького там немає, саме тому ми приїхали до Хмельницького з окремим концертом зараз. От ми всіх запрошуємо до Києва. Після Хмельницького The Hard Keys запалювали у Рівному та Житомирі. Дарина Денисенко, Володимир Паламар для інформаційного випуску.